Зараз ви регулярно відвідуєте тренування та контрольні спаринги команд українських на зимових зборах. Правильно ми розуміємо, що це певні заходи перед матчем збірної, і, можливо, ми побачимо нові обличчя у команді? Так, не тільки матчі збірної, мені дуже цікаво подивитися усі команди прем'єр-ліги. Зараз дуже важливий період, і друге коло розставить усі місця в турнірній таблиці, тому я вважаю, що для мене це дуже цікава інформація, плюс. Так, ми дуже ретельно готуємося до наших, я сподіваюся, березневих зустрічей. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Віктор Васко у своїй програмі повідомив про те, що нещодавно у вас було дві пропозиції на посаду головного тренера від клубів з Саудівської Аравії та Еміратів. І ви відмовилися. Як ви можете прокоментувати цю інформацію? Ніяк. Ми з вами про цю інформацію запитайте Віктора Васько. Дивіться, я повинен коментувати усю інформацію, яку дають блогери? Все? Ні. Олександр Чеферін, президент УЄФА, каже, що йому шкода російських спортсменів. Команди європейські не тільки повертаються до спарингів з російськими командами. Що ви думаєте з цього приводу? Нічого не думаю. Я згоден з Андрієм Миколаївичем. Чеферіну потрібно приїхати до України та подивитися, що російські спортсмени усі робили в Україні, що вони зробили з нашою державою. Тому я повністю згоден з Андрієм Миколаївичем, повністю згоден з нашою позицією федерації. Російські клуби не повинні бути ніде.